Всім привіт! З вами Богдан. Сьогодні будемо робити шпонашний паст на фрезерному станку. Будемо ставити стругальну головку і стругати. Така робота вже проскакувала в моїх відео декілька разів. Але сьогодні я вам хочу її пояснити більш детально. Значить, тут нам потрібно зробити шпонашний паз. Точно такий самий, як тут. Це була тут така пластинка. Вона прижималася. І, коротше, обламала. Я її витачив нову. І зараз мені треба зробити цей паз. Можна робити трьома варіантами шпонишний паз. Перший варіант – це на токарному станку. Другий варіант – на стругальному. Але купувати стругальний станочок, який займає кучу місця, і ще до нього робити оснастку, для неї ще потрібно зробити тумбочку, і вже тебе стоїть стругальний станок з тумбочкою, і пользуватись ним, може, раз у місяць, це в кращому варіанті. Бо на нього особо роботи немає. І брати його, ну, я не бачу сенсу. Через те я буду робити шпонечні пази на фрезерному станочку. На фрезерний станочок ставиться долбіжна головка, вона ставиться, знімається і займає дуже мало місця, з нею проблем немає. І собі стругаєш паз, який тобі треба. Так що для мене це найкращий варіант, і сьогодні я вам його повністю постараюся розповісти. Почнемо ми з того, що ми знімемо фрезерну головку. Знімається вона дуже просто. Витягується шифт, який центрує головку, щоб вона не стояла на перекос. І відкручується одна гаєчка і друга з тієї сторони. Ось так головка знята. Зараз ми витираємо всі посадочні місця, щоб нічого не потрапило, і ставимо долбіжну головку. Поставив я головку. Головка кріпиться точно так само, двома гайками. Далі, коли її поставимо, ми її перевіряємо, чи вона стоїть рівно. Ставимо угольник. Ми бачимо, що у нас головка стоїть рівно, і ми далі можемо стругати наш паз. Прижав я нашу деталь, прижав її двома прижимами. Знизу стоїть дві паралельки, прижав я її хорошо, щоб вона нікуди не йшла. Тому що ми будемо стругати, і коли у нас деталь піде, і ми потім вернемо її назад, і тут же шпонечний паз уйде. Нам потрібно буде його вже стругати з другої сторони, щоб зробити так, як потрібно. Виставляв я деталь дуже просто. На токарному зробив дві мітки, щоб показати, де тут половина. Ставлю угольник. Один і другий. І таким способом виставляю і дивлюся, як вона в мене стоїть. Далі змасуємо нашу долбіжну головку. Змасуємо її просто маслом. І точно так само по сторонам і ззаді. І ще зверху не забуваємо змастювати. Коли ми будемо змастювати, вона у нас буде служити і служити. А так вона буде робити на суху, її буде вигризати. Вставляємо різець. Зажимаємо його. І тепер відводимо. Тепер на ці міточки, що я зробив на токарному, стараюсь виставити різець. Приблизно його так виставляю, зажимаю бабку, відвожу і буду запускати долбіжку. І вже виставляти по висоті, скільки він повинен опускатись вниз. Виход нашого різця вниз регулюється просто по висоті стола. Сіл піднімаємо вище, різець нас йде нижче. По самій долбіжці ми тут нічого не регулюємо. Запускаємо. Запускаємо.
виход різця в нас є, можемо добити касання. Зробив касання, далі буду додавати по 5 соточок. Сліди від різця по краям є. Потрошки додаємо, додаємо масло і стругаємо. Потрібно знати, скільки цей шпонечний пас углубляється. Виміряти його тут штангелем можна. Але я ще люблю міряти плитками. Просто брати плиточку і дивитись, як тут плиточка заходить. Ще один з таких варіантів. Так, плиточку ставимо, скільки воно топає. І ставимо плиточку, яка його ширина. Ширина його 12, це ми беремо плитку 10 і 2. Дивимося, тут вона у нас заходить чи не заходить. Тут заходить плотненько. Тепер дивимося там. Міряємо тут штангелем. І вставляємо плиточку. Дивимося. Ось наша плиточка на 12 також плотненько заходить. Значить, це означає, що у нас все клас. Ми все зробили. Можемо його знімати. Робота закінчена. Як ви бачите, якщо зробити правильний підход, то немає нічого складного. Все робиться просто, легко. А кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.